Студентка Наталя з подругою прийшли до відділу розрахунків «Тернопільводоканалу», аби дізнатися, чи не мають заборгованості. Дівчата разом винаймають помешкання. Ми міняли лічильника і просто каже, за самі роботи ми сплачували трішки незрозуміло теж. Ми подавали через сайт, але щось, певно, якось була чи помилка, чи ще щось. Тому ми зараз вияснили і, відповідно, вже по цьому сплатимо, що в нас там вийшло. За послуги з водопостачання і водовідведення, жителі Тернополя та довколишніх сіл, які є споживачами «Тернопільводоканалу», заборгували підприємству 58 мільйонів гривень, розповів начальник відділу розрахунків населення Руслан Бурмас. Із боржників примусово стягуватимуть гроші, розповідає юрисконсульт «Тернопільводоканалу» Віталій Пошва. Каже, можуть заблокувати банківські картки. Це можуть бути дебетові картки, це можуть бути кредитні картки, на які людина отримує певні грошові надходження, зокрема, це може бути і заробітна плата громадянина. Відповідно до індивідуального договору про надання послуг, споживачі зобов'язані щомісячно оплачувати послуги. У випадку, якщо споживачі цього не здійснюють, це є підстави для того, щоб наше підприємство звернулося до суду з метою стягнення такої заборгованості. З початку цього року заблокували близько 700 банківських рахунків споживачам, які заборгували за послуги «Тернопільводоканалу», розповідає заступник начальника Тернопільського відділу Державної виконавчої служби Василь Кущак. З січня цього року по сьогоднішній день державними виконавцями Тернопільського міського відділу відкрито 675 виконавчих проваджень на загальну суму 5 мільйонів 419 тисяч в користь комунального підприємства «Тернопільводоканал». Із цієї кількості 241 виконавче провадження завершено фактично на суму 1 мільйон 473 тисячі гривень, які безпосередньо перераховані комунальному підприємству «Тернопільводоканал». Боржникам рекомендую не допускати заборгованості, вчасно оплачувати комунальні послуги, оскільки надходження виконавчого документу, виконавчу службу породжує для боржників додаткові санкції у вигляді стягнення з них виконавчого збору, який встановлений Законом України про виконавче провадження в розмірі 10% від суми заборгованості. Про ймовірне блокування карток боржникам надсилають попередження, каже Віталій Пошва. Передаючи справи до суду, до кожного споживача підходять індивідуально. Конкретних критерій відбору боржників у нас немає, однак ми аналізуємо кожного боржника окремо. Зокрема, беремо до уваги суму заборгованості, щомісячне нарахування та період виникнення такої заборгованості. Є ситуації, коли сума нарахування у боржника є незначною, наприклад, 50 гривень в щомісячно, однак боржник не бажає сплачувати вчасно за надані нашим підприємством послуги. Як наслідок, заборгованість вона набігає, вона є суттєвою, і часовий проміжок, який утворюється така заборгованість, також є суттєвою, що як наслідок спричиняє наше звернення до суду. У випадку, якщо заборгованість є погашена перед нашим підприємством, наше підприємство видає довідку про відсутність заборгованості і виконавче провадження стосовно особи боржника закривається. Тернополянка Катерина Ільницька розповідає, боргів за комунальні послуги не допускає, тому проблем з блокуванням банківських карток у неї не було. Ми стараємося платити послуги комунальні будь-які, чи вода, чи тепло, чи газ. Стараємося платити вчасно. А ще скажу, чому вчасно, тому що у нас є зараз субсидія. І вони ще кажуть, що якщо не заплатити вчасно, то субсидія вони відмінять. Хоча, як і не було субсидії, ми теж старалися заплатити вчасно, ну хіба що там заборгованість могла становити 2 місяці, не більше. Адвокат Василь Михайлюк розповідає, допомагає у суді відстоювати інтереси людям, які заборгували за комунальні послуги, а також тим, хто вважає, що заборгованість їм нарахували безпідставно. Мій клієнт, в нього була заборгованість перед НАК «Нафтогаз України», точніше, він вважає, що в нього цієї заборгованості немає. Проте НАК «Нафтогаз України» звернувся в Тернопільський міський районний суд з відповідною заявою, її розглянули і видали судовий наказ про стягнення з нього певної суми коштів, в зв'язку з чим Державна виконавча служба заблокувала усі його рахунки, картки, тобто всі банківські рахунки. Ми звернулися в суд, надали відповідну заяву з аргументацією, в якій чітко вказуємо, що НАК «Нафтогаз» неправильно виклав свої
ну, скажімо так, свої претензії до цієї фізичної особи. Зараз суд розгляне цю нашу заяву і, можливо, якщо буде вважати, що цих підстав достатньо, скасує судовий наказ і рахунки будуть розблоковані. У випадку, коли підприємство, яке надає комунальні послуги, подає на боржника до суду, варто прийти на судове засідання, каже адвокат. Коли організація звертається у суд, призначається судове засідання, і та людина отримує повістку. Бажано приходити в судове засідання і пояснювати причину виникнення заборгованості. Якщо цього не сталося, потім на адресу реєстрації особи приходить копія судового наказу. З моменту отримання судового наказу в кожної людини є 15 днів на оскарження. Тоді вже бажано хоча б скористатися цією можливістю, відповідно написати заяву у суд про скасування судового наказу, де якраз і викласти всі свої аргументи, чому ви вважаєте, що судовий наказ потрібно скасувати. Суди це розглядають і виносять відповідні рішення. Торік Тернопільський міськрайонний суд за зверненням усіх підприємств, що надають комунальні послуги, виніс 1601 судовий наказ про примусове стягнення заборгованості. Таке стягнення стосується всіх співвласників житла, розповіла суддя-спікерка Анна Мостецька. Любов Гадомська, Андрій Міц, Василь Панчук. Суспільне новини, Тернопіль.